щороку обласний центр народної творчості проводить великодню просвітницьку акцію «Писанковий сад». Звісно, цього року ми не можемо цього зробити, і тому ми започаткували дистанційну акцію «Яскравий Великдень», де пропонуємо всім майстрам, всім працівникам культури, освітянам, просто активним людям з активною творчою позицією, може, які трошки засиділись на карантині, долучитись до цієї акції і виготовити своїми руками великодні сувеніри, прикраси, якісь арт-об'єкти, композиції, будь-що, фантазія не обмежується. Зробити гарне фото і своє фото з цими виробами, щоб ми могли бачити їх авторів, і розповсюдити у мережах, розповсюдити в інтернеті, на Фейсбуці, надіслати на почту, на електронну пошту обласного центру народної творчості. І ми таким чином зробимо велику-велику підбірку наших талантів. Конкурс стартує 16 квітня. Від сьогодні у центрі почали приймати фотографії з великоднім декором, яким жителі області прикрашають свої будинки та території поруч. За інформацією обласного центру народної творчості, свої світлини першими надіслали жителі Олешок, Каланчацького району та Херсона. Дизайнерка Роксана також прикрашає ділянку саду біля будинку. Ми завжди співпрацювали з Центром народної творчості. Кожен рік вони проводять чудові конкурси, прикрашають різними писанками, янголятками, дуже гарні інсталяції. А в цьому році із-за карантину проводиться конкурс онлайн, в якому ми також хотіли б взяти участь. Жінка говорить, що спеціалізується на виготовленні квітів з ізолону. Для композиції перед будинком використовувала виготовлені заздалегідь конструкції. Також серед матеріалів – стрічки, плетені кошики, повітряні кулі та вирізані із пофарбованого картону фігури. В нашу композицію входять різноманітні матеріали. Дуже гарно будуть дивитися в інсталяції стрічки атласні, різнокольорові. Кольори беремо. Весняні, яскраво-зелені, червоні, різної товщини. Для чого? Щоб композиція була більш така мобільна. На даний момент дуже важко знайти якісь матеріали, тому ми використовуємо все, що в нас залишилося, або використовуємо природні матеріали. Щоб приєднатися до яскравого Великодня, потрібно створити власноруч великодні прикраси та надіслати світлини на сайт обласного центру народної творчості до 23 квітня. Всім гарних великодніх свят! Олена Протопопова, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.